Вітаємо в ефірі проект «Тема дня». У студії працює Олександр Іващенко. 1 липня – День військово-морських сил України. Символом незламності духу українського флоту став екіпаж тральщика «Черкаса», який тримав оборону в бухті Донузлав. На той момент «Черкаси» залишався єдиним військовим кораблем на Донузлаві під українським прапором. Як змінив ВМС України вчинок команди? Чому шестиденний опір екіпажу, який завершився захопленням судна російськими військовими, сьогодні ми називаємо перемогою? Про це говоритимемо із заступником голови Черкаської обласної організації «Спілки офіцерів України» капітаном 3-го рангу Олександром Кальком. Значить, вітання, пане Олександре. ВМС сьогодні, що вони собою являють? Які вони? Ну, на жаль, можна говорити про наші військово-морські сили нашої країни як такі, що вони не можуть повною мірою виконувати обов'язок, покладений саме на цю складову Збройних сил по забезпеченню нашої територіальної цілісності. Територія, я хотів би, скажімо так, нагадати нашим глядачам, що це не тільки суходол, територія – це також і море. Дуже красномовним прикладом того, що наші військово-морські сили не можуть охоронити наші інтереси, може стати такий факт, що після окупації Криму військово-морський, Чорноморський флот Росії, скажімо так, захопив нафтогазові вишки, які знаходились в наших, виключно в нашій економічній зоні, і наші військово-морські сили не змогли цьому протидіяти. Флот втрутитися, на нашу думку. Так. Тобто на сьогоднішній день це бронекатери, які називають, скажімо так, москітним флотом, це допоміжні суда, це також і флагмани військово-морських сил, фрегат «Гетьман Сагайдачний», це також і берегова артилерія, частини берегової артилерії, і морська піхота. Це ви так оцінку даєте після знекровлення, захоплення Криму і певної частини кораблів. Чи захоплення тої частини кораблів не вплинуло особливо на нинішній стан флоту? Ні, безперечно, кораблі, кожен бойовий корабель, який є на ходу, є тією одиницею, яка складає всю мережу оборони. І безперечно, якщо б цей склад кораблів був у складі військово-морських сил наших, то ми б могли більш ефективно протидіяти віроломству Російської Федерації. Про якесь одне місце базування ми не можемо говорити зараз. На сьогоднішній день, так. Одне місце базування, воно саме по собі є вразливим, тому треба безперечно розміщати військово-морські частини сили в декількох місцях. На сьогоднішній день це Одеса і це Очаков. Чи можна стверджувати, що події 2014 року, я маю на увазі протистояння тральщика «Черкаси», якісно змінили наші ВМС? Знаєте, я б не казав би… Змінили дух, напевно, їх. Змінили дух, ставлення. Я б, як сказати, точніше, воно вплинуло на розуміння, перше, підступності цього ж сусіда країни, з якою нам і далі багато років доведеться жити, існувати і виборювати свою свободу. Воно також показало цей вчинок тральщика «Черкаси» і події 2014 року, проблеми, які були і, на жаль, які і зараз у нас залишаються в розбудові вітчизняного флоту. Але водночас також і, я б сказав, знаєте, провели таку межу, яка відділила справжніх патріотів від слабкої ланки, яка, на жаль, перейшла на службу до ворога. Іскру цю запалили, напевно, патріоти. Безперечно, так, безперечно. І особливо нам, як черкащанам, нам, будемо так казати, у нас підсилило нашу гордість, змусило нас поглянути на те, що, скажімо так, тральщик Чернігів здався, перейшов на бік ворога, а тральщик Черкаси, який носить ім'я нашого міста, нашого козацького краю, він залишився незламним. Давайте пригадаємо ті події, зокрема, подивимося сюжет, як черкаси намагалися вирватися з бухти Донузлав. Будь ласка. Yeah.
20 березня 2014 року війська Російської Федерації поставили ультиматум про перехід моряків на бік Росії. Екіпаж корабля відмовився та спробував вирватися із озера під пісню «Врагуні здається наш гордий варяг». Йому не вдалося. Корабель став на якір і тримав кругову оборону. 23 березня тральщик знову спробував прорвати блокаду. Намагалися пройти між двох затоплених російських кораблів. Судну це майже вдалося, але російський катер підійшов і вдарив у бік. Після цього носова частина «Черкас» опинилася на мілині. 24 березня після захоплення російськими військовими кораблями Костянтин Ольшанський тральщик залишався єдиним військовим кораблем на Донославі під українським прапором. 25 березня ввечері російські військові захопили корабель. Штурмували з допомогою двох вертольотів Мі-35 та трьох швидкісних катерів. Це відбувалося понад 2 години. Екіпажу дозволили повернутися на материкову Україну. На жаль, вони не змогли вирватися. Ви, як морський офіцер, як оціните дії екіпажу і командування? Дуже високопрофесійні. Я спілкувався безпосередньо зараз з капітаном другого рангу вже, Юрієм Федишем. Досить мені приємно, скажімо так, я захоплювався його професіоналізмом. Коли почались події, і він в цей час, події по захопленню Криму і блокуванню військових частин, він цей час знаходився в відпустці. І не чекаючи будь-якої команди, він перервав свою відпустку, повернувся на корабель, поповнив запаси пального, озброєння і води. І, значить, вже був готов, тобто корабель був приведений у повну бойову готовність. Не факт, що ці 6 днів би ще було б спротив, якби не дії командира, правильно? Так. Під час першої спроби вийти із бухти, і її називають найбільш такою реальною вийти, тральщик повернули вище командування, і Юрій Федорович стверджував тоді, що йому дуже не сподобався цей наказ. Чи можна вже говорити тоді було про якусь зраду? Він правильно зробив, що повернувся? Бачите, він як командир правильно, він не міг не виконати наказ. І, на жаль, перед зрадою, зрада – це сама по собі робить людей, які сумлінно виконують накази, вона робить їх безсилими. Тобто люди тут не можуть щось якось зраді щось протиставити. Не факт, що його б судили або засудили б, якби він цей наказ не виконав, але він виконав накази, тут до нього немає претензій абсолютно. Абсолютно, так. Я, до речі, хочу навести приклад, схожий приклад. Екіпажу сторожового корабля СКР-112. Це було в 1992 році. Тобто на той час вже Україна мала державний суверенітет, але політичне керівництво України і Росії не дійшло згоди у розподілу флоту. Така, скажімо так, ситуація невизначеності тривала ще практично рік, до 92-го року. Командування Чорноморського флоту, яке підпорядковувалося керівництву Москви, намагалося всіляко і особовий склад, і техніку підпорядковувати собі. Але патріоти України, і серед них і екіпаж СКР-112, на чолі з капітаном-лейтенантом тоді Настенком, вони бачили, до чого може призводити така от бездіяльність і нерішучість політичного керівництва, і вчинили, можна сказати, героїчний чин. Вони підняли український прапор, і 21 липня вони покинули бухту Донузлав і скерували корабель до Одеси. Теж Донузлав, до речі. Теж Донузлав. Тобто можна говорити, що тральщик Черкаси продовжував ці славні традиції, новітні історії України, морського флоту. Безперечно. Тим більше тральщик Черкаси має і власні традиції. До 91-го року він носив назву «Розвідчик», і екіпажу тральщика в 90-му році, тоді ще Ефіопії, тоді ще вони робили бойовий похід до берегів Ефіопії, довелось вступити у сутичку з еритрейськими піратами. І прикриваючи наші суда, які забезпечили там військово-морську базу, тральщик Черкаси, тоді розвідник, своїм корпусом закрив цивільні суда, вступив в бій, потопив один катер піратський, і решта, їх було 4 катерів, завернули назад. Так що і те, що тральщик Черкаси в 2014-му стояв, це також є та от зернина
традицій, да, от, яка особливо називається... Має традиції, славні традиції мають. Так, безперечно. В питаннях перемоги і поразки начебто все зрозуміло. Те, що сталося з Тральщиком, от, можна назвати тією перемогою, яку ми відчули і зрозуміли пізніше? Ну, безперечно, що можна тут говорити? Що, знаєте, у нас в країні багато героїв. Тільки героїзмом цим треба користатись всьому суспільству і керівництву. Безперечно, це є перемога, безперечно, це є прояв незламності духу, але цю традицію, да, ці от здобутки, їх треба продовжити, їх треба втілювати і в нові кадри, їх треба втілювати в нові кораблі. Ви знаєте, в чому ми бачимо перемогу? От я пропоную вам подивитися сюжет, от як в квітні 2014 року зустрічали екіпаж Тральщика в Черкасах. Давайте подивимося, все стане зрозуміло, будь ласка. На Соборній площі зустрічають команду Тральщика Черкаси. Подивитись на героїчних моряків зібралося більше тисячі людей. Я вражена тим, наскільки ці хлопці вистояли, наскільки вони в їхній ситуації намагалися щось зробити дійсно. Я вражена капітаном Тральщика Черкаси. Дуже велике дякуємо їм за те, що вони відстояли свій патріотизм, показали. Ми дуже ними гордимося. Екіпаж корабля «Черкаси» так запрошували, що вони просто не могли відмовити. У місто приїхало 40 чоловіків з команди, а всього їх 72. Дещо сором'язливо військові крокують до сцени, бо не звикли до такої уваги. І героями себе аж ніяк не вважають. Кажуть, як не було важко, але здаватися не мали права. Ми приїхали сюди не для того, щоб покрасуватися. Ми приїхали сюди, щоб люди зрозуміли, що є козацький дух і його потрібно розбудити у всіх. За заслуги перед містом на урочистостях капітану корабля вручили пам'ятний знак другого ступеня. До цього таку нагороду отримало лише шестеро людей. Ще більше пощастило одному моряку, що Черкас. Йому вручили ключі від двокімнатної квартири. А всю команду Тральщика за відвагу відзначили грошовими нагородами. Виступи на сцені черкащани періодично переривають криками «Молодці!» та «Дякуємо!». Чотири роки минуло, да, з тих днів, але от, знаєте, енергія оця досі відчувається. Ви там, до речі, були з ними? Я був там, да, я був очевидцем цих, скажімо так, цього масового підйому такого, знаєте, такого піднесення духу черкащан. І було дуже приємно, що от, ну, черкаси мають, є чим пишатись, розумієте, що оце... Оцей зв'язок, він настільки живий, що дійсно всім хотілося якось допомогти і долучитися. Напевно, є та перемога, про яку ми говоримо, дивлячись на те піднесення, яке у людей. Про вчинок екіпажу Тральщика знято документальну стрічку, вже завершено зйомки художнього фільму, режисером якого став Тимур Ященко. Ми поспілкувалися з Юрієм Федашем, командиром Тральщика, ось що він нам розповів. Давайте послухаємо. Знаю щодо цього виробництва цього кіно, тому що доводилось там перебувати деякий час під час зйомок. Очікування від кіно буде трішечки інше, ніж очікувало. Тобто буде різниця в тому, що очікується, і в тому, що вийде на екран. Не суттєво, але буде. Що стосується якості, сам сценарій режисер писав натхнений подіями і допомагали йому в цьому матрос. З одної сторони, як мені це спочатку не сподобалось, тому що якість була низькою, але з іншої сторони, вона буде легше сприйматися глядачем. Ну, я по максимуму поправляв то, щоб воно більш-менш підходило цими подіями, які були. 70% там буде правди. В основному там сюжетна лінія, це вже як режисер, в нього є своя мета, в нього є своє бачення, дуже важко, да. Ну і сама якість корабля ж не було, як ви знаєте, корабель знаходиться на окупованій території. Максимально знайшли те, що підходило. Зі сторони навіть буде похоже. Режисер ставку, знову ж таки, робить на життя таке, там буде більше такі складні відношення там є, як вони там між собою сваряться, як взагалі відношення до молодих, які прибувають. В принципі, місце мало таке, місце мало, але, ну, в кіно буде це так розкрито, дуже цікаво. Ви думали про те, що глядач зрозумів, переглянувши цю стрічку? Перше, без
вихідних ситуацій не буває. Є як мінімум 2-3 виходи з будь-якої ситуації. Морський тращик Черкаси, він був в такій ситуації, коли не було підтримки. Підтримка була тільки по телефону і тримайтеся, а все інше, відповідно, з військової точки зору, там був якби кинутий. Глядач, що хотілося, щоб він ще зрозумів. От друге, це які би не була ситуація, з цієї ситуації потрібно виходити достойно і працювати в інтересах держави. Тільки як ми, як військові, у нас держава вкладала свого часу і ресурс, щоб ми стали тим, ким ми стали тоді. І ми не повинні були якусь віддачу дати зробити. Третє, хотів би, щоб глядач зрозумів, що потрібно людей берегти, але їх потрібно берегти в бою, а не вводити в бой, а тікати, щоб їх зберегти. Тож то, чим мотивувалися деякі командири, я, звісно, з цим не погодився. Потрібно берегти, але потрібно правильне рішення знаходити в ситуації і таким чином берегти підлеглих. Моряки, що в них зовсім трішечки інша служба, ніж в сухопутних наших побратимів, тому що багато хто з сухопутних генералів вважають, що корабель – це танк на воді, а та це трішки інше. Кіно це буде відображено, що є якісь умови служби, що всі рішення, які я приймав, появлялися так зненацька і були всі правильні. Так що я думаю, я цю підтримку відчув, і особливо в Черкасах. Ну, слухаючи Юрія Федоша, подивився на вас, миттєво відчув реакцію в тій частині його інтерв'ю, коли він заговорив, чому вони це робили, що немає безвихідних ситуацій, завжди треба з гордо піднятою головою. Ви погоджуєтесь з ним, що це справді не було впусту? Це не було... Безперечно. Тобто завжди треба до самого кінця, до самого останнього подиху виконувати свій обов'язок. Він говорив, як він охороняти або унебезпечити екіпаж від чогось не потрібно, тікаючи. Це треба просто приймати правильні рішення. Тобто берегти людей треба до бою. А в бою це, скажімо, я просто буду повторювати його, що в бою треба виконувати свій обов'язок. Класік, скажімо так, військово-морського мистецтва адмірал Макаров, і, до речі, і виховання також моряків, казав так, що треба виховувати моряків таким чином, щоб, стоячи на краю свого життя, під шум води, яка поступає, моряк до кінця виконував свої обов'язки. Прикро визнавати, але, на жаль, була невелика частина екіпажу, яка заявила про перехід на бік ворога. Ось цього приводу нам сказав старший механік тральщика Сергій Карлаш. Давайте послухаємо Сергія Карлаша. Або на інших кораблях і військових частинах, вони давали присягу народу України забезпечувати та самим виконувати закони України і бути вірними своїй присязі та народу України і виконувати з честю і гідністю. Вони перейшли в даній ситуації, може тоді вона не так гостро звучала, все рівно. Вони перейшли на бік ворога. Немає в мене інформації, що хтось перейшовши осіб на той бік, звільнився повністю лав там збройних сил або не продовжував службу. Звільнили вже там, але вони намагалися продовжити службу в збройних силах іншої держави. Це є злочин. Сергій Карлаш каже, що не склалася доля у зрадників. Ви б відпустили їх з судна? На вашу, як мені здається, в даній ситуації командир поступив дуже чітко, правильно і мудро. Чому? Тому що керівництво, яке було на чолі країни до 2014 року, тобто Янукович і компанія, да, робили все для того, щоб розчинити Україну і також її збройні сили в лабетах, в обіймах Росії. Ще в 2013 році проводився спільний парад Чорноморського флоту і військово-морських сил України. Уявіть собі, тобто проводили спільний парад, а потім виявилося, що, скажімо так, це вороги, а треба приймати якісь рішення. Парадоксальна ситуація. Як ви бачите перспективу розвитку українських ВМС в тих умовах, що складаються зараз? Ну, безперечно, треба розуміти всьому суспільству, зрозуміти і керівництву країни, треба виконувати кораблебудівельну програму. Суспільство має зрозуміти, що флот – це не іграшка,
що флот – це, скажімо так, це природнє прагнення держави до, ну, до володіння, скажімо, до безпеки своєї території. Україна може будувати сама? Що? Україна може будувати може. Свої? На сьогоднішній день, на стапелях, значить, Миколаївського заводу знаходиться корвет великий, Володимир Великий. І в цьому році мало бути профінансовано його подальше будівництво на 1 мільярд 360 мільйонів гривень. Ну, це, до слова, це приблизно 50 мільйонів доларів. Так от, чомусь фінансування зараз немає. Тобто в бюджеті розписано фінансування, але по факту грошей немає. І командуючий військово-морських сил, віце-адмірал Ігор Воронченко, він сказав, що у разі ненадходження коштів найближчим часом буде пройдено точки неповернення. 9 тисяч спеціалістів, кораблебудівельників, просто можуть розійтися. Тобто, якщо говорити про проблеми, то, судячи з того, що ви говорите, можуть стати тепер проблеми і кадрів, якщо не буде на це виділено грошей. А це основна, напевно, буде проблема – кадрове забезпечення. Буде, ну, це техніка, і кадри треба готувати зараз. Тобто, ми маємо дивитись в майбутнє. Брати приклад з таких країн НАТО, якими є Туреччина, яка 20 років тому прийняла кораблебудівельну програму, і покроково вона робила. Зараз у неї один з найпотужніших флотів, от саме, скажімо так, в Чорноморському регіоні. Тобто такими речами. Чи стосовно кадрів, от навчальні заклади. От ви бачите, от, наприклад, в Черкасах теж навчальний заклад якийсь стосовно... Я ще в 2012 році написав таку статтю «Морські традиції Черкас». Тобто Черкаси, як місто, яке розташоване на Дніпрі... Так, чи морські ви говорите? Морські традиції. Морські саме, море починається звідси. Море починається звідси, ще з часів варягів пролягав шлях на Чорне море. Наші славні, от, скажімо так, козаки – це і Дмитро Вишневецький, і Саміла Кішка, і Петро Сагайдачний. Вони робили саме походи на Чорне море з берегів Дніпра. І тут у нас досить такі, знаєте, звідси і багато флотоводців пішло. І в минулому тут дуже така морська школа була, ну, морська школа в такому широкому. Клуб юних моряків потужний в Черкасах. Був. На жаль, зараз ситуація там така, що в морському клубі немає моряків. Які перспективи цього ліцею все-таки? Я б говорив би про доцільність створення військово-морського ліцею в Черкасах. Кадрів вистачає, викладацьких кадрів вистачає. База і акваторія дозволяє вчити молодь морській справі. І це буде та молодь, яка прийде вже на, скажімо так, на кораблі там через 10 років, да, це буде вже підготовлена молодь, патріотично вихована і яка має професійну підготовленість. Яким, на вашу думку, має бути флот в контексті того, що Україна, по-перше, прагне до НАТО? Це там стандарти, кількість? От, яким... Ну, я от вже згадав країну НАТО, Туреччину. Оце, скажімо так, той взірець, до якого треба прагнути. Тобто не треба думати, що москітний флот, москітні кораблі, які бронекатера, які можуть виходити в море тільки до 4 балів, що вони можуть забезпечити територіальну цілісність. Подивіться, що зараз робить Росія в Азовському морі. Україна зараз, по суті, беззахисна з боку моря, вона, ну, захищена береговою, скажімо так, частинами берегової артилерії, так. І все. Да. А далі ж, вибачте, якщо Росія захоче вчиняти повномасштабне вторгнення, в неї для цього все є. Не, для цього все є. У нас, на жаль, ну, ми можемо тільки, знаєте, от, скажімо так, починати захищатись там, ну, прибережна смуга, да? От. Дякуємо, що ви прийшли. Вітаємо вас з Днем військово-морських сил України. Будемо сподіватися, що приклад Черкас буде не єдиним, але не буде це в умовах війни. Просто... Користуючись нагодою, хочу привітати ветеранів військово-морських сил України, хочу привітати діючих військовослужбовців, військових моряків, які зараз захищають нашу країну на, скажімо так, на рубежах морських і приморських, тих самих морських піхотинців. І хочу також побажати молоді, яка прагне стати моряками, хочу всім побажати здоров'я, добробуту в сім'ї, от, і здійснення мрій.
Дякую вам за візит до нас. Шановні телеглядачі, ми говорили сьогодні про День військово-морських сил України, про стан військово-морських сил України, зокрема про Тральщик Черкаси, який став символом нескореності українського військово-морського флоту. І, напевно, варто звернути увагу на слова командира Тральщика Юрія Федаша. Безвихідних ситуацій не буває. Щасти вам і пильнуйте себе.